Однак силовики блокували демонстрантів у центрі міста. Невеликій частині протестувальників вдалося прорватися у Дрозди, де їх жорстко розігнали із застосуванням світлошумових гранат. Хоча в МВС застосування спецзасобів заперечують. Жорсткі затримання протестувальників відбулися і в інших містах Білорусі, зокрема у Бресті. Силовики застосували водомет. Я нагадаю, вже понад місяць білоруси вимагають від Лукашенка призначити нові президентські вибори. Однак він послідовно відмовляється від перемов з опозицією та переслідує її лідерів. Тим часом Державна прикордонна служба України проводить посилені заходи безпеки на українсько-білоруському кордоні. У відомстві зазначили, що станом на 13 вересня ситуація на цій території залишається контрольованою та стабільною. Ми доєднуємо до нашої розмови Віктора Шлінчака. Він голова правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, раді вітати. День добрий. Вітаю вас. А чого ви очікуєте безпосередньо від зустрічі Лукашенка і Путіна у Сочі? От прямо так вас питаю. А Лукашенко поїхав здавати Білорусь? Справа в тому, що Лукашенко зараз знаходиться в ситуації без виходу. З однієї сторони він може перетворитися на губернатора однієї із областей Російської Федерації. Я думаю, що до цього саме його буде підштовхувати Путін. З іншої сторони, він може просто втратити владу і повторити подвиг в лапках Януковича, котрий покинув свою країну і більше до неї не повернувся. Але водночас, що може бути сьогодні предметом розмови? От які ваші міркування? Да? До чого може тиснути Путін Лукашенка? Ну, ви знаєте, що Путін вже неодноразово пропонував фактично об'єднання Білорусі і Росії пану Лукашенку. І насправді, я думаю, що мова буде йти саме про це так звану союзну державу Росії та Білорусі. І Лукашенко в цьому випадку може відігравати роль от такого намісника Путіна, який буде виконувати, можливо, це буде якась і інша конструкція, але виглядає так, що це буде довготривалий такий процес. І буде продавлювати Путін для того, щоб під виглядом збереження Лукашенка фактично розширити свій вплив. Ну, як ви бачите, наскільки сильна роль Путіна в доведенні ситуації до тієї точки, яка є зараз? Тобто, наскільки сильно він зробив максимально все для того, аби Лукашенко летів на зустріч до нього? І які ваші думки з приводу того, чи може бути по результату цієї зустрічі підписано якогось офіційного документа, якогось договору, та? І наскільки він буде легітимним, той документ? Я не думаю, що будуть якісь підписані документи. Більше того, я вже читав заяву Тихановської, яка відверто заявила про те, що б не підписав Лукашенко, нова влада, на її думку, буде переглядати ці домовленості. Чи не занадто це самовпевнено зі сторони Тихановської, теж питання? Це самовпевнено дещо, але це, ну, насправді дає точку зору от тієї частини Білорусі, яка зараз стоїть на вулицях. Я думаю, що люди не готові прийняти зараз будь-який крок, який де-факто перетворить Білорусь у державу фейлстейт. Так. А все-таки, як ви бачите розгортання ситуації у Білорусі далі? Тобто, протести є. Ми розуміємо, що вони, що там не звучать, та, розмови про те, що повністю розірвати всі стосунки з Російською Федерацією, що, в принципі, мова йде про транзит влади. Чи може ситуація кардинально змінитися, враховуючи заяву Тихановської зараз, так? Тому що багато хто говорив про те, що ті альтернативні представники, які можуть там, я не знаю, претендувати на владу в Білорусі, теж є так чи інакше, але людьми проросійськими поглядами.
Ну, це якраз два паралельні шляхи. Для Путіна не є самоціллю де-факто зберегти владу Лукашенка. Це Лукашенко зацікавлений в тому, щоб зберегти свою владу. Для Путіна, звичайно, розширення влади і розширення впливу на Білорусь, воно більше виглядає логічним. І тут є дуже велика небезпека, що Путін може навпаки вмовити Лукашенка піти на переобрання, і в цей час вигулькне якась так само фігура, яка буде більш тісно співпрацювати із владою, як це було, наприклад, у Молдові. Так, а що нам, пане Вікторе, очікувати на українсько-білоруському кордоні? Наше МВС і наші спецслужби загалом кажуть, що поки ситуація контрольована, так? Але чи варто нам тримати руку на пульс? Я думаю, що РНБО все-таки виконує свої обіцянки, які він вже Рада нацбезпеки проголосила, і що тримає цю ситуацію на пульсі. Давайте ще до однієї теми перейдемо. Хочеться вашої думки почути. Ось про що. Після отруєння опозиціанта Олексія Навального в Європі думають, як здихатися трубопроводу «Північний потік-2». Так вважає американська медійна організація «Політіко». І журналісти навіть визначили 6 способів, як Німеччина може безболісно для себе це зробити. Зокрема, пропонують такі ідеї. Відкликати дозволи на будівництво трубопроводу, почекати, поки громадські організації оскаржать будівництво у судах, запровадити обмеження на імпорт російського газу, передати ініціативу заморозити проект американцям, не ліцензувати проект, а також домогтися нових санкцій проти Кремля щодо Північного потоку-2. Останній варіант у виданні назвали найбезпечнішим для Берліну. Зазначу, що цю новину дуже схвально сприйняли в українському «Нафтогазі». Утім, там висловили занепокоєння, що критичні заяви можуть зникнути після одужання Навального. Пане Вікторе, як ви поєднуєте ці кейси між собою? Так, отруєння Навального, тим паче, що вже дві лабораторії світові визнали, що все-таки новачок, так, один з підтипів такої отрути, паралельно кейс з Північним потоком-2, і яка нам вигода? Пане Вікторе, чи чуєте нас? Зараз ще раз спробуємо з'єднатися з паном Шлінчаком, бо ще будемо говорити про «Північний потік-2». Поки, колего, давай промоніторимо інформаційний простір. Вже заяви стосовно того, от взагалі ми слідкуємо ж за зустрічю тиранів, скажімо так, і вже з'являються перші реакції в соцмережах, зокрема, місцеві ЗМІ, російські телеграм-канали почали тролити Лукашенка вже від початку, зокрема, його зустрічали представники однієї з областей, представник, який набрав 83% без протесту. От на цьому теж закцентували увагу, що нібито ось 83,7 ви мій кумір. Починає вже висміювати. Це вже соцмережі починають. Пане Вікторе, дивіться, про що запитання мали до вас. Як ви між собою поєднуєте кейси отруєння Олексія Навального, так, відмови від і загалом історії з трубопроводом «Північний потік-2» і, власне, українська вигода, яка від якого із сценаріїв більша? Ну, ви взагалі поєднуєте тут дуже багато речей. Мені здається, що вони можуть бути взагалі не поєднувані. Угу. Здається вам, що інколи люди от накидають вже все в кучу і трубопровід. Ну, так я ж ото й питаю, і Навальний, так. Я не думаю, що тут є якийсь безпосередній зв'язок, хоча я вже читав такі конспірологічні теорії про те, що це спеціально от відбулася спецоперація з Навальним, нібито вороги Росії таким чином хочуть додаткових санкцій зі сторони Німеччини, і тому от відбулася така спецоперація. Але це, мені здається, виключно порядок дня, який продають російські ЗМІ своєму виборцю для того, щоб все це пояснити. Ну, добре, історія з Навальним, нехай вона окрема, але історія з «Північним потоком-2», яка доля його чекає, як змінюється, на ваш погляд, риторика Берліну в цьому питанні, наскільки вони послідовні, і який сценарій, в принципі, вони можуть обрати якнайбільш і для себе вірогідний, так? Я розумію, що для них їхні інтереси першочергово, вже потім там інтереси України.
Ну, ви знаєте, що є дуже багато в нашій історії знакових подій, які міняли точку зору тих чи інших керівників держави. Ну, згадайте, навіть коли починалась агресія Росії проти України, якось так дуже в'яло реагував Європейський Союз на ці події. І тільки відбулось збиття малайзійського Боїнга, і всі, от весь світ здригнувся. І мені здається, що історія з отруєнням Навального – це та сама, от такий лакмусовий папірець, який якраз може досить таки бути переломним аргументом і щодо будь-яких стосунків із Росією зі сторони Європейського Союзу, і навіть питання того ж самого Північного потоку-2, і багато речей, там санкції і так далі. Ви ж бачите, що санкції знову продовжені. Це все зараз грає дійсно не на сторону Росії. Пане Вікторе, дякуємо вам за ваші коментарі. Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики, доєднувався до нашої розмови. Дякуємо йому за його аргументи. Колего, слово тобі. Я хотіла б нагадати про те, що